22 жовтня, 24 рік. Хочу показати, так, випадково, як не випадково, переселення йде в нас. В минулому році були експерименти, кореневласні семени, які ми отримали методом пригинання, так сказати, розмноження вегетативно. Бачимо, яка коренева. В минулому році ми саджали і не сподівалися, що вони виживуть. Ну, один ось поруч загинув. Ось такі коріння ми висаджували. Інший, ось маємо такі гарні коріння. Це кореневласний, нещеплений семен. Дуже тяжким способом розмноження, як для нас, для півдня України. Маємо ось такі результати. Бачимо, продовжується вегетація. Маємо білі корінчики і гарно розвинену навіть на півдні кореневу систему.